Нещодавно на українські екрани вийшла неполіткоректна комедія «Наші котики». І сьогодні я буду говорити з актором цього фільму. Зі мною сьогодні Стас Бжезінський, актор театру та кіно. Привіт, Стас. Ти Привіт. Актор театру, але в тебе нещодавно був дебют саме на широкому екрані в кіно. Робота актора театру та кіно, вона ж зовсім відрізняється між собою. От у чому кардинальна різниця? Кардинальна різниця взагалі існування якби на сцені театру і в кадрі, і підготовки до ролі. Тому що в театрі ти маєш час відрепетирувати всю п'єсу, всю виставу від початку до кінця, і кожен день репетиції, якби ти можеш пробувати дуже багато різних речей, експериментувати щось. А в кіно ти повинен чітко зайти в кадр, зробити чітко, як режисер хоче. В тебе нема сильно багато часу на репетиції. І ти повинен контролювати також сценарій весь в голові, тому що в кіно не знімають підряд сцени. Вони знімають, можуть саму першу сцену знімати, це фінал. Тобто з тобою вже з героєм має щось відбутися, і ти маєш до якогось вже стану дійти, і ти це маєш в голові прожити, поки ти на етапі підготовки до зйомок. А в плані твоєї гри що відрізняється? Не в плані запам'ятовування, а от саме зйомки? Ну, це, власне, я і кажу не про запам'ятовування, а саме що момент психофізичної, якби, стану. Тому що в виставі ти починаєш з нуля і доходиш до якогось піку, а в кіно ти можеш дуже часто почати з піку, потім вернутися там в нуль, потім всередину, потім знову на початок. Тобто і ти цей стан повинен набирати моментально, якби. Тебе немає розгону, так як в театрі, ти можеш це собі дозволити. Це складніше. Ну, звичайно, набагато складніше. Як у тебе з'явилась можливість потрапити в цю стрічку? Ну, це довга історія досить, але вона дуже цікава. Головний герой «Літо» Дмитро Тобольця, він справді був волонтером з добровольцями і справді пішов на війну в 2014 році чи в 2015. Я не дуже пам'ятаю, але пам'ятаю, що він, ну, якби щез, ніхто про нього нічого не чув, а потім я раптом дізнався, що він на сході доброволець. Я йому зателефонував і кажу: «Діма, що ти там робиш?» Він каже: «Ну як, я ж добровольцем». Кажу: «Ти маєш щось вдягнути?» Тому що тоді всі їхали добровольцями дуже багато. І дуже багато було, вони просто голі були. Без броників, без касок, без нічого, якби без обмундирування. Я йому кажу: «Ти щось маєш?» Він каже: «Ні, я нічого не маю, ну я в бою здобуду, я там заберу, там все нормально буде». Я кажу: «Все, поняв». Я, значить, дзвоню Єрмі Вітовській, там потім ще піднімаємо таких, там Ріма Зюбіна також була причетна. Ми починаємо збирати гроші і просто по списку, який Діма надіслав, що йому потрібно, зібрали ми всі речі і з Єрмою Вітовською сіли в автомобіль і поїхали. Цей момент був у фільмі? Цей момент у фільмі був, як він розповідав, що сама Єрма Вітовська мені збирала на цей, на бронік. Так, да, це отак, власне, це життя було, і ми поїхали туди під Донецьк, десь були 30 кілометрів від Донецька, в правий сектор, на базу. Привезли йому все, ще декількох бійців вдягнули також, там лишнє було. І Діма сказав тоді: «Стас, я тобі винен». І оце винен, власне, переросло в те, що я попав в фільм. Спочатку попав в серіальчик, бо Володимир Тихий, режисер, спочатку почав знімати такий короткометражний серіальчик про життя в бліндажу військових. Але ніхто, ніякі канали не захотіли це купувати. І ще на 2 роки це потім зависло десь і переросло в повнометражний фільм. І я таким чином от попав в кіно. Цей фільм названий неполіткоректною комедією. Так. От в наші умови такої війни, чи доцільно жартувати на цю тему? Тим паче, якщо війна ще не закінчилася, твоя думка? Ну, дивись, в фільмі над війною не жартують. Там жартують над ворогом. Тобто це сатира над ворогом. А над ворогом треба жартувати, тому що коли ти жартуєш над ворогом, ти перестаєш його боятися просто. Коли воїн сміється, він перестає боятися. Це вони самі це розуміють, і дуже багато військових розказують, що на фронті вони не можуть без гумору, інакше вони просто зійдуть з розуму. Якби це такий спосіб ще самозахисту психологічного, щоб зовсім не стати, як Дмитро каже, небезпечним самими для себе, знаєш.
Коли я дивилась фільм, в мене склалось враження, що посилом або меседжем цього фільму було те, що ми все одно переможемо, Україна непереможна. Так. А який саме був меседж фільму, на твою думку, або у режисерів? По-перше, цей фільм він нагадав той період в житті українців. Для мене це був дуже цікавий, важливий період, коли українці прокинулися. Ну, вони раптом відкрили очі, проснулися, почали діяти, почали захищати свою державу. Тобто я зрозумів, що українці вони є, і вони мають що захищати, знаєш. І оцей порив такий добровольчий, коли вони зупинили такого ворога Росію, це просто якийсь феномен і чудо для мене. І вони до сих пір згадують добровольці, які були вже ветерани, вони згадують, кажуть, ну зараз ми отак от сухим розумом, без емоцій, якби згадуємо початок, і ну, якби ми такого не зробили би якби на тверезу голову, скажімо так, ну, в плані того, що свідомо якось, спокійно, без емоцій, ніж то, як ми робили це в 2014 році, коли йшли на емоціях захищати державу. Якщо взяти твого героя, це позивний Грін, тобі так. Взагалі важко було вживатись у цю роль? Або чи, можливо, в тебе є якісь схожі риси або моменти життя, які були от в цього персонажа? Да, дуже цікава штука. Ну, вживатися було не дуже важко. Дмитро допомагав, який був на фронті. Там же ж бійці по-особливому себе якось ведуть. Ну, тобто, не так, як ми тут в житті, в мирному. І я, звичайно, не знав, що це таке бути на фронті, бути, але Дмитро, через те, що він там був, він дуже допомагав. Mm-hmm. Він мене дуже добре знає, як на які струни натиснути, щоб я видав потрібний результат. І тому він мене настроював правильно, якби завдяки йому, і з ним репетирували ми там, то це був настрой. А на рахунок подібності з Гріном, в мене було таке інтерв'ю, якось на самих там на початках, коли фільм вийшов тільки. І я пам'ятаю, я тоді так думав про це, мені задали те саме питання. І я думаю, так, які ж в мене подібності з Гріном? Ну, по-перше, я був дуже сильно боявся, бо знаєш, там на фронті. І воно справді так, але зараз я, от коли вже так фільм декілька разів подивився, то я зрозумів, що в мене справді є така подібна спільна риса з Гріном. Це те, що якщо в нього вірять, то він може робити дивовижні речі. У мене так само в житті. Якщо в мене вірять, я можу розслабитися, зробити класну роль в кіно, наприклад, знаєш. Там. Якщо не вірять, то я нічого руки не зможу. Опускаються, руки опускаються, і все, я нічого не можу робити. Оце в мене з ним є спільне, справді. Розкажи трохи про закулісся фільму, бо ми ж то бачимо лише фасад такий. А що було за? Ну, де були зйомки, можливо? До речі, про закулісся ти зараз можеш побачити в групі Фейсбуку Little Kittens, наші котики. Ага. Там ми почали виставляти бекстейдж. Я там багато знімав, як ми там жили, що ми робили, жартували. В основному, ти знаєш, ми жартували, ми весь час сміялися, ми весь час один одного підколювали, стібали. Ну, тобто, в нас дуже був такий дружній колектив, і не було там хвилинки без гумору якогось. Знімали ми в Києві, основні локації це були Київ, Чернігів, і під Черніговом, там біля Десни, полігону, тому що туди танки підганяли. В Києві, значить, це був павільйон, і також недалеко мотокрос є такий, ми там будували бліндаж, також там знімали бліндаж. Велика була команда акторів і технічних працівників? Ну, наскільки я знаю, то всього фільмом займалося біля 400 чоловік. Ого! Так. Що було найважчим для тебе у цьому фільмі? В комедії грати драму. Угу. Комедії в сатиричній, грати по-справжньому так, як наче це життя, не комедія, ну, як наче це драма. Ти говориш, що складності, коли сцени йдуть не по порядку, і може бути початок, а там кінець. Так. А от, наприклад, в самому процесі зйомок, коли тебе знімають, коли ти там граєш, ти знав, якою буде картинка на екрані, плюс-мінус? Сама, картинка, ні, звичайно, не знав. Інколи піддивлявся в монітор потім, як так повторювали. Та. Ну, якби бачив, що воно виходило, дуже красиво виходило. Була розкадровка. Про розкадровці я міг тільки уявити, як воно має виглядати. Ну, так, тому що те, що потим виходить на екрані, після, тим більше після того, як туди графіка наноситься, там покраска вся,
то це вже зовсім інша, якби, картинка. Взагалі, твої очікування і реальність від фільму співпали? Не зовсім співпали. Я очікував набагато меншого, ніж воно насправді сталося. Це класно. Так, в мене був приємний такий шок, коли я побачив фільм. І я розумію, наскільки режисер в цьому плані геніальний, що він так все продумав і зробив таку картину, яка є, вона ж є і реабілітацією для наших добровольців. Багато психологів пишуть мені в Фейсбук, кажуть, що ви зробили таку справу, такий кусок за психологів зробили для реабілітації воїнів, тому що вони побачили себе, як вони справді були, і дуже багато, всі практично говорять, що воно таке було все. І вони сміються цілий фільм, вони це все переживають, вони їх надихає знов жити, знов, навіть деякі пишуть, мені захотілося взяти зброю і йти далі насипати тим ворогові, знаєш, тобто воно надихає, якби, далі жити, далі щось робити для цього, не просто. І вони дуже раді, ці воїни, що вони зустрічаються на кінець не на похоронах, а в них є подія, фільм, на якому вони можуть зустрітися, просто пообніматися, порозмовляти, позгадувати минуле якесь. І це теж частина відновлення. Тобто це в якійсь мірі агітаційний фільм. Ну, не агітаційний, там немає агітації, мені здається. Прямої. Ну, що там за агітація? Вони там не агітують. Там іти, граміть, якби вони просто показали, як вони вже наші добровольці взяли і розгромили, як раптом такого драконяча, який йшов. Голіафа, знаєш. Давид взяв, сказав, ах ти собака, натягнув, стрельнув в лоба і все. Останнім часом в українському кіно виходять такі досить цікаві фільми, там «Мої думки тихі», ще там такі дуже незвичні, як для раніше українського кінофільму. От що ти скажеш зараз про українське кіно? Яка твоя оцінка? Ангеліна, дивись, я не маю часу зараз фізично, на жаль, піти подивитись всі ці фільми. Я так шкодую, я дуже хочу на «Мої думки тихі» піти. Але дуже багато відгуків чув від своїх друзів, яким, в принципі, я знаю їхній смак, якби, що фільми абсолютно достойні, і взагалі «Думки мої тихі» один з найкращих, кажуть, українських зараз фільмів, який вийшов. Я його обов'язково знайду, подивлюсь, або ще встигну в кінотеатр, поки ще знов відновили прокат, або знайду в інтернеті, якщо така можливість буде. От, мені подобається, що останні 2 роки виходить на кіноекрани в українському фільмі, і це має розвиватись далі. Сподіваюся, що це... це ще наслідок політики минулої влади, скажімо. Я дуже переживаю за теперішній час, що зараз буде з кіно. Так, тому що змінився... Тому що влада змінилася курс якийсь, не знаю. Я ще поки що не розумію, куди він змінився. Поки що в мене такі великі знаки запитання. Я сподіваюся, що в кращу сторону для України. Давай повернемось до наших котиків. Уляна Супрун була одним з продюсерів цього фільму, але ми знаємо її як... бувшу виконувачку міністра охорони здоров'я. Ти з нею зустрічався особисто? Як взагалі вона в ролі продюсера? Ну, я з нею зустрічався особисто. І прекрасна жінка. В неї чоловік Марик, сенатор Марик, многогрішний, як його назвали, сенатором. То він основний продюсер, якби. Вона більше з ним разом продюсер. Тобто це сімейна пара, скажімо так. І вона взагалі, вона ж на фронті там викладала тактичну медицину. Вона була причетна до цього впряму, вона теж там була і навчала наших воїнів, тому якби вона не просто там десь збоку прийшла. Вона конкретно знала, що вона робить, який фільм, і вона вкладала в це гроші, щоб цей фільм вийшов. Ми зустрілися перший раз уже на «Шапці», це святкування завершення знімального періоду фільму. Потім ми друге з нею зустрілися, це вже коли був промо-тур фільму по містах України. Ми з нею їздили там у Львів, потім в Києві прем'єра. Ну, без неї я їздив ще в Харків також. От, і ми багато спілкувалися, багато проводили часу разом. Так от, дуже-дуже класно. Ти зіграв одну з головних ролей цього фільму. Там. І, як на мене, це якийсь такий певний трамплін для чогось більшого? Чи ти плануєш далі зніматися у якихось фільмах? Ну, на все воля Божа. Я сильно не в наших умовах, в нашій державі, я сильно надію не покладаю на те, що от цей фільм стане там для мене трампліном. Буває по-різному. І я себе не обнадіюю, знаєш, стараюся. Це так, мені легше просто. Я
завжди настроюсь на щось таке гірше, щоб потім, коли буде краще, це, ну, якби це було в повну радість якось таку. Після того, як ти продивився фільм в кінотеатрі, які взагалі твої враження від нього? Ну, я зрозумів, що відбулося, що він, що фільм хороший, що фільм закінчений, він якби об'ємний, повний, він цільний, глибокий, там є про що подумати. Це не проста якась ржака, не проста комедія така нерозумна. Багато хто з моїх знайомих розчаровувалися, бо вони йшли поржать, а приходили, а там, значить, ще й подумати треба якось, а їм цього вже не хочеться, знаєш, всі усталі від війни. От. І тому цей фільм, він насправді дуже багатогранний. Там сатирична комедія, і там є серйозні речі, і діапазон емоцій може бути такий, що ти хочеш плакати, а треба сміятися, або коли смієшся, тобі так хочеться плакати. Ну, тобто там щось таке відбувається цікаве. Ну, режисер в цьому плані Молодченко, він так продумав і сценарій написав, і зняв, що фільм варто подивитися взагалі, мені здається. Ну, бо це новий шаблон, взагалі, новий зріз в історії українського кіно. Так. Такого фільму нема. Такої, на таку тему, так сміливо сказати, це такого нема. Ну, хіба порівнюють з «Пропала грамота», але ну, якби там трошки інший. Так. Дякую, Стас. Дякую всім, хто дивився це відео. Обов'язково подивіться фільм «Наші котики», тому що сьогодні фактично ми говорили про нього від першого лиця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискуйте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі наступного тижня!